Тернопільські правоохоронці опікуються родиною переселенців з Попасної. Як допомагають переселенцям у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області? З початку проведення в Україні антитерористичної операції у пошуках тимчасового житла та притулку на територію нашого краю прибуло чимало людей зі сходу України. Людська біда не залишила байдужими і тернопільських міліціонерів. За сприяння бійців зведеного загону тернопільської міліції оселилися у Тернополі і родина Підгорних з Луганщини. Ще в лютому під час дислокації наших бійців у містечко Попасна Луганської області правоохоронці познайомилися з головою цього сімейства Володимиром. Чоловік наглядав за будинком науки і техніки, у якому тимчасово розташував загін тернопільських міліціонерів. Оце такі умови. Ну, печку електричну купили самі, тут готовим тут їсти. А наверху там туалет у нас ходить. Жили як одна велика сім'я, хоч спочатку усе місцеве населення з пересторогою ставилося до бійців зі Сходу, розповідають чоловік та дружина. А коли нам запропонували переїхати на Західну Україну, знайомі нас навіть лякали, що нас там повбивають. Але ж люди тут прийняли добре. Нема такого, щоб всі приїхали, привітають. Ніхто не каже, там, а ви та приїхали, ми вас там будемо гнітати, і що. Все добре. Предлагали роботу, але у мене там і мати 90 років застара, і теща теж 80 років. Залишив їх, ну, на будь-який час. Потім, ну, якщо була можливість, може б, і вони приїхали. На запитання, що вразило найбільше під час приїзду у наш край, усе сімейство відповіло одноголосно – доброта і підтримка чужих людей. Сім'я деякий час проживала у родині тернопільського правоохоронця Андрія Доманського. Згодом за сприяння міліціонерів переселенці з Попасної переїхали до невеликого будинку на околиці міста. Вже більше місяця родина обживається на новому місці. Найбільше радіє дворічний онук Дмитрик. Тут добре, звісно. Головне, що не летить зверху. Не стріляє, нічого не є. І внучок тепер он. Не бахка, Діма, скажи. Не бахка. Не бахка. Ну, тепер вже веселіше. У дворі, так. Да. Вже трохи прибираємо все. Посадили там черемшу. У нас така не росте. Нові господарі вже встигли познайомитися з сусідами. Скопали невелику грядку, готуються посадити картоплю. Добре, що тут такі люди привітливі. У нас не дуже так зустрінуть, ну, агресивні. А тут навіть чужі люди, котрих не бачу ні разу, всі привітаються. Ну, відношення добре. Дякую, звісно, всім і людям. І голові, і міліції. Однак родина все ж мріє повернутися до рідної домівки. Вірять і сподіваються, що мир незабаром настане.